Чоловік, якого вчора після отруєння чадним газом від генератора доставили до Полонської міської лікарні, перебуває в реанімації. Наразі загрози його життю та здоров'ю немає. Про це Суспільному розповів генеральний директор закладу Іван Савіцький. Стан хворого стабільний, середньої степені важкості, хворий свідомості, адекватно реагує на місце і на час, і на події, періодично отримує кисневу терапію. Я думаю, що ще сьогодні-завтра він побуде в реанімаційному відділенні, далі ми його переведемо в терапевтичне відділення. Нагадаю, вчора, 11 січня, рятувальники зафіксували дві надзвичайні ситуації, пов'язані із використанням обігрівачів та генераторів. Про це Суспільному розповів пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій області Віталій Гричанюк. За його словами, в Славуті в багатоквартирному будинку вибухнув газовий балон, призначений для використання пальника. Внаслідок вибуху в помешканні вилетіли шибки у вікнах та на балконі. Травмованих та загиблих немає. В Полонській тергромаді в селі Велика Березна внаслідок отруєння чадним газом від генератора загинуло двоє чоловіків. Ще один перебуває в лікарні. Рятувальники звертаються до жителів області: не нехтуйте власною безпекою. Генератор має працювати винятково на вулиці на відстані не менше як 6 метрів від будівель. Ні в якому разі його не можна вмикати у приміщенні. Портативні газові балони для обігріву приміщення зараз можна придбати, зокрема, в туристичних магазинах. Продавець одного з них Олексій Ільчук показує газовий балон із пальником для приготування їжі та обігрівачем приміщення. Наповнюється на наших українських АЗС за допомогою перехідничка. Це дана модель – це польський балон, тобто потрібен український перехідник. Збирається він дуже просто. Обов'язково перед використанням перевіряйте, чи він закручений повністю. Тут йде ліва різьба, тобто протилежно. Крутимо в протилежну сторону, збирається досить швидко і досить легко. Закручуєте, перевіряєте, зажимаєте тільки рукою, обов'язково тільки рукою, не потрібно ніяких інших приладів. Тобто піджали хорошенько, потім трошки по чуть-чуть відпускаєте газ, будете чути шепіт легенький, підпалюєте, все, в принципі, можна користуватись. Далі по чуть-чуть регулюєте, наскільки потрібне сильне полум'я. Це обігрівач, він направляється в сторону глибини кімнати, так само номінально полум'я ставити середнє, і вже десь приблизно через годину-півтори ви відчуєте, що температура дійсно підніметься досить сильно. Продавець говорить, такі прилади слід використовувати лише в приміщенні, яке добре провітрюється. Ціна на пальники може становити від 700 гривень до кількох тисяч. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський. Суспільне новини, Хмельницький.